Пан Роман питає, чи використовували в своїх проєктах і в реалізації гнучку кераміку на мокрий фасад. Привертає увагу тим, що є багато варіантів імітації покриттів, і це дешевше, ніж вінтильований. А щось, Романе, вибачте, а що це ви таке порівняли? Незрівняні речі якісь? Вибачайте. Друзі, ми, якщо з вами робимо вибір, потрібно вибирати серед речей, що однакові по своїх властивостях. Чому ви рівняєте мокрий фасад з вінфасадом? Вибачайте. Під мокрий фасад ви можете використовувати ПСБ, ППС. Під вінфасад – ні. Там лише мінеральна вата, вибачайте. У ПСБ строк служби 50 років, у Мінвати 20-25, в залежності від того, яка. Ну то як ви можете це порівнювати один з одним? Далі. Є поняття властивості матеріалів. Розумієте? Маркетингова назва – це не про що. Не про що. У мене товариш, друг Женя, я брав інтерв'ю, воно є на старому каналі російськомовному, він вже демобілізувався, відслужив 2 роки. Він якраз займається виробництвом гнучкої кераміки, Stone Pepper фірма називається. І Женя по натурі, він експериментатор. Він постійно шукає нові-нові суміші, нові-нові зв'язуючі. От він вже от за ці роки, а він цим займається вже років 10, він вам про цей гнучкий камінь може сутками розповідати, тому його краще не питайте. Він дуже багато знає про все це. Він знає всіх конкурентів ближайшого зарубіжжя. Він перечитав тисячі цих статей. Він вклав в дослідження велику купу грошей. Він переекспериментував з великою кількістю сумішей і так далі. Тому, коли ви кажете гібкий камінь, це не про що. Це взагалі не про що. Він може бути на різних зв'язуючих, він може бути різної товщини, він може бути на основі мармурової пилу, крихки або кварцевого піску, фарбованого або натурального. Там таке різноманіття, що ого-го. І чому я якби не рекламую Женю, хоча дуже його поважаю, і його оцей от ентузіазм, і його бажання шукати все время покращувати свою продукцію, шукати нові властивості цих матеріалів, робити їх краще. Да тому що немає досліджень, немає на кожний вироб треба зробити випробування, отримати сертифікати, а це все гроші. Невеликий виробник не може цього робити. Ну це дорого і довго. І якщо він там кожен місяць випускає якусь нову лінійку, новий состав, треба кожен раз проводити дослідження, ставити експерименти, отримувати сертифікати. І звісно, що він фізично не може вкластися в це різноманіття купу грошей. Я вам розповідаю все це для того, щоб ви розуміли, що це не прогнозовано. І тому я йому кажу, Женя, вибач, але якщо ти не даєш мені коефіцієнт парапроникності, я не можу всліпу рекомендувати твій матеріал. Наступне. Перший гібкий камінь, котрий з'явився на ринку України, робився із недорогих зв'язуючих. Доволі часто використовувалась мармуровий пил, мармурова крошка, пісок, не знаю, як там це називається. А мармур, він дуже-дуже гігроскопічний. Він на себе тягне вологу і всякий бруд. І виходить так, що якщо ви його поклеїте на фасад, він довго там не проживе. Це перші матеріали. Не дивлячись на те, що це дуже красиво. Але зараз на ринку України, спустя вже 20 років, тому що ця тема, вона розвивається років 20. Це Женя її займається років 10. А розвивається вона років 20. І на сьогоднішній день на ринку дійсно є гнучкий камінь декількох виробників, котрі дуже класно експлуатуються на фасаді. От, і можна розглядати. Але я би не клеїв їх на парапроникний утеплювач. Табу. Не клеїв би. Тобто я би все ж таки розглядав ПСБ. Так як матеріал, скажімо так, бюджетна технологія, це не елітна технологія, це бюджетна технологія, я би дивився і бюджетний утеплювач. Тобто це ПСБ Г1.
тому що деякий гібкий камінь, він також може горіти, виділяти токсини, тобто тому тут з виробником треба розмовляти, що він використовує, щоб це було не гаряче і так далі. Ну, різноманіття велике, розумієте? От. Тому ваше порівняння, пан Роман, воно трошки не зовсім адекватне. Розумієте? Так. Дуже велике різноманіття. Треба брати не лише виробника, треба брати конкретну модель і з виробником обговорювати. Але я би не радив вам використовувати гібкий камінь, в складі котрого є мармур. Ну, не радив би. От, якщо кварц, там піски кварцеві, то ще так, туди не йшло. Але також піски є фарбовані, є не фарбовані, які використовують виробник, котрого ви брали. Які? Тому що фарбований може вимиватися, може вигорати з часом. От. А натуральний коштує значно дорожче. Тому менше хто їх робить. Тобто всі ці нюанси треба знати, коли ви обираєте.